Вітаю. Сьогодні, як завжди, в цей час з вами «Спільна правда» і ведучий Олександр Данилюк. Говорити будемо про те, чому ж українські підприємства, в тому числі і стратегічні, ніколи не показують своїх справжніх власників, як це впливає на роботу антимонопольного комітету і наскільки це може становити загрозу для національної безпеки України. Говорити будемо з народним депутатом від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», з головою профільного комітету Олександрою Кужель. Вітаю вас. Вітаю. Ну, власне, перед тим, як перейти до обговорення цієї достатньо складної і, можливо, недостатньо популярної, на превеликий жаль, теми, пропоную послухати ваших колег з більшості, що говорять вони про цю проблему. У нас є невеличке опитування. Опитування, будь ласка. Чи є така проблема в Україні, що неможливо встановити кінцевого власника стратегічних підприємств, оскільки вони записані на офшорні компанії? Я не думаю, що така проблема є. Це компетенція антимонопольного комітету, і коли йде мова дійсно про великі компанії, то антимонопольний комітет встановлює кінцевих власників. Це загальна ситуація зараз в світовій економіці, тому що держави дуже великий тиск здійснюють на бізнес, і бізнес виходить в офшорні зони, і особливо це пов'язано з передачею права власності, щоб вона не обкладалася податками. Але наскільки ми знаємо, в антимонопольному комітеті вже було декілька разів, коли вони ставили питання про те, що досить тяжко знайти остаточний результат, тому що тут мова йде тільки про те, наскільки достовірну інформацію надають власники. Перевірити її фактично неможливо. Але коли власник каже, що це я, то, як правило, цьому немає сумнів. Очень сложно, наверное, так вот сразу ответить на этот вопрос. Я не сталкивался с такой проблемой, и ко мне, как к народному депутату, не обращался еще ни один человек с такой проблемой. Но, наверное, у нас есть в Украине иностранные инвесторы, которые инвестируют средства. И, насколько я знаю, сегодня в Европе существует такое требование. По требованию банка любое предприятие обязано раскрыть информацию о концевом собственнике. Я думаю, что рано или поздно мы тоже к этому придем, и не будет секретом такая информация. А как має діяти антимонопольный комитет? Ну, мне сложно ответить, как они должны действовать, но мне кажется, они должны запрашивать, и человек должен отвечать. Если предприятие не информирует о собственнике, ну, наверное, как-то они нарушают законодательство. Когда ты хочешь добиться до конца, мы добились, выяснили, что 5 так называемых кипрских компаний, которые покупали земли в Севастополе, их вообще не существует. Поэтому процедура существует, договоры о взаимной помощи в уголовных, гражданских делах у нас практически с большей частью стран есть. Ну, це не має відношення до офшорних компаній. Це є проблемою в будь-якому випадку, тому що кінцевий власник може бути через 10 компаній. І тут немає значення, це офшор чи не офшор. Офшор має відношення тільки до оподаткування, а до пошуку власника не є принципово, через яку країну показується власник. Але це є проблема не тільки українська, це проблема у всьому світі. А як має діяти антимонопольний комітет? Ну, воно важливо не в всіх випадках. Для чого це значить антимонопольного комітету? Ради допитливості? Ні. Необхідні це тільки в одному випадку, коли є загроза монопольної поведінки на ринку. А в усіх інших випадках нема чого знати антимонопольному комітету. Це не є принципово, це не є важливо. Можна уточнити там законодавство? От, власне, тут ще долучився ваш колега з опозиції, колишній міністр фінансів пан Пинзеник, який теж не вбачає в цьому великої проблеми. А хоча ми знаємо, що загальносвітові тренди зараз абсолютно інші, що зараз Сполучені Штати і навіть Великобританія, яка традиційно була прихистком офшорних різних територій, говорять про те, що час непрозорості в цих питаннях пройшов. Що ми повинні розуміти чітко, хто в кінці стоїть за тією чи іншою власністю. Послухайте головний наголос, який поставив Пинзеник. Це неважливо для питання оподаткування, якщо це не офшори. То, що ви зараз поставили акцент, що тренд йде, щоб не було можливості виведення в офшори, тому що нема оподаткування. Це раз. Це питання важливо в одному єдиному випадку. І це є принципове питання. Це коли ми маємо скриту можливість монополізації, створення картелів і таке інше. Наприклад, ми запитуємо наш антимонопольний комітет, скажіть, яким чином одної людини, одному власнику продаються всі облгази
Обленерго, вони відповідають, це різні компанії купують. І тоді питання виникає, чи може це зробити антимонопольний комітет. Я була одним із тих депутатів другого скликання, була тим депутатом, який створював все законодавство антимонопольне з нуля. Разом з Заватою, Зою Борисенко. Ми брали всі найкращі європейські і світові норми антимонопольного законодавства. І тоді ми зробили дуже важливий крок. Ми дали дуже великі повноваження антимонопольному комітету, але і далі дуже велику можливість. Повноваження обирались через призначення людей, які відповідають їх ранги. 7 років людина була незалежною. Вона обиралась парламентом, і вона мала тоді великі можливості контролю і неможливості створювати, контролювати неможливість створення монополізації. І незалежність. Так. Що ми маємо сьогодні? Залишивши великі можливості, президент змінив повноваження Януковича. Він убрав можливість їх призначення через Верховну Раду і призначає їх своїми наказами. Тобто людина під владою. Конкретно під президентом. Під президентом Януковичем. І ви хочете сказати, що будь-хто з них відкриє справу на то, що можна знайти. Правильно Колєсник сказав дуже таку важливу справу. Слово таке. Коли ми хочемо, ми знайшли. Тобто, в більшості випадків ми не хочемо просто нічого шукати. Ні, просто їм ніхто не дозволить. Ні, перепрошую, може когось і цікавить, там Кужель цікавить, але їм не дозволять зробити згідно законодавства ті кроки, які в законодавстві виписані. Це все сформульовано, нічого не треба змінювати. От сьогодні ми розглядали декілька змін до законодавства щодо економічної конкуренції. Були дуже гарячі на засіданні комітету такі дебати щодо посилення доказів при поглинанні або посилення доказів при перевірці неконкурентності. Це вже зміни не фундаментальні. Тобто це такі зміни, знаєте? Косметичні. Косметичні. Тому що вони знають, що законодавство зроблено на відповідність світовим тенденціям. Єдине, що ми зробили зараз, підняли поріг, які підприємства підпадають під те, щоб здавати документи і перевірялися антимонопольним. Зараз це 12 мільйонів євро, ми підняли до 30 мільйонів євро. Для того, щоб середній бізнес відбирати, не потрапляв туди і мав можливості більше конкуренції. І тому для того, щоб були ті процеси, які ви хотіли би як громадяни України, і я як політичний діяч, для того треба політична воля президента і парламента. Якщо більшість не голосує на відчуття державності, вона не повертає ці повноваження, то не може цього бути і виконано будь-який закон, який би ви не прийняли. Така ж ситуація у нас з Рахунковою палатою з вами. 1,5 року працює Рахункова палата, яка призначена тільки голова, а у всіх інших термін закінчився. Їх треба призначати Верховною Радою. Але Верховна Рада не голосує, розуміючи, що тої більшості, щоб її проголосувати, у них нема. І сьогодні це орган, який є для мене як економіста, політичного діяча, людина, яка стояла у істоках створення такої організації, це найважливіший орган. Бо це не громадські організації повинні контролювати ефективність використання коштів. Звичайно, державний орган. А це повинна кожноденна робота державного органу, який під лупою тримає. Ага, Міністерство там охорони здоров'я купило ліки. Ага, інформація вийшла іноземних компаній, що купили в 4 рази дорожче, ніж вони стоять в Європі. Термінова перевірка. А не чекати, що в нас, як вони мені відповідають, я написала, дайте мені, будь ласка, інформацію щодо перевірки облавтодорів, автодора українського, по використанню коштів по будівництву доріг. Відповідь була така, нас не допустили до перевірки.
Ви собі просто не можете уявити. У зв'язку з тим, що вони прострочили термін своїх повноважень, чи просто не допустили? А просто не допустили. Вони вже не визначають. Це просто неможливо. Я орган, який є представницьким органом Верховної Ради, щодо контролю над будь-яким урядом, щодо прозорості використання бюджетних коштів, не допущений до перевірки. І це так, проблема відсутності розподілу гілок влади. І так, ви знаєте, було, це є влада і будь-які представницькі органи, вони сьогодні обслуговують, на жаль, цю злочинну владу. Це є страшна річ. І це є вони хочуть, так би хотіли би створити і Верховну Раду таку. І як би хто не критикував опозицію, що ми там не дієздатні і все інше. Але мені дуже приємно, що навіть експерти підтверджують, ця рада є професійніша, ніж та, що була нас попередня. Вам так здається, так само? Ні, 100%. 100% я можу сказати, я ж відчуваю по якості роботи. Вони не можуть протягнути рішення, які через вони... Комітет? І через комітети, і через Верховну Раду, ви бачите, їм приходиться стягувати, порушувати. Але це не так, що вони збирались 30 чоловік і вночі приймали всі законопроекти. А ви не думаєте, що це пов'язано більше не з професійністю нинішньої Верховної Ради, а з тим, що просто мажоритарка вносить певний свій момент? Що все-таки багато людей, які є в більшості, вони є достатньо незалежними? Дивіться на зал голосування. Всі, хто з мажоритарників, які йшли якби мажоритарники, а були проведені партію регіонів, вони жодний раз не порушують голосування. Є, коли ми маємо очікування, да, в центрі зала є так від серединки, там, де от сидить Порошенко, Данії, от від них, позафракційні, є якась очікування голосування. Якась інтрига. Це іншої інтриги нема. І серед них я бачу з мажоритарників, коли вони відчувають, що просто вже поставили в позу і треба голосувати, вони або збігають, або, наприклад, деякі з них, коли проголосували за нашу відміну пенсійної реформи, вони забрали картки і зразу удрали. Тобто є такий страх. І це зрозуміло. Це все ж таки така відповідальність більш професійна. От я бачу навіть по вікселям. Я розумію, що вони б, якщо б загнали всіх і поставили, вони б їх проголосували. Це вже внутрішня ситуація протесту, яка каже, що ні. Да, от в такому вигляді ні, точка, крапка. І ви ж бачите, по тому же саме денонсації Кіпру, да? Якщо б це було питання державницьке, президент повинен був прийти і стояти, і чекати, і сказати, я чекаю денонсації угод з Кіпру. Тому що ми не доотримуємо 20 мільярдів щороку. Та більше, до 3, в цьому більше, році 34 мільярди. І це є страшні гроші. І позиція президента, яка не вимагає... Зібрали, знаєте, на цьому тлі підвищення акцизів, будь-які податки, виглядає просто машиною вознею. Тобто, насправді, у нас є достатньо серйозні, навіть сьогодні, під час такої серйозної фінансової кризи, економічної кризи, а у нас є серйозні запаси і резерви в економіці, якщо у нас 34 мільярди виведені минулого року. Це не резерв? Це резерв, якщо розраховувати і робити ті кроки, які ми пропонуємо. Ну, правильно, денонсувати зараз... З того, що ми залишились... Якщо залишитись в діючій ситуації, і в діючій системі, то відверто хочу сказати, треба говорити чесно. Що мертвому припарки не допоможуть. Ми пройшли точку неповернення, Саш. Тобто нам потрібна радикальна терапія. Тому я відверто, я казала, от то, що Юля написала, я казала декілька разів на фракції. І то, що я стараюсь робити в комітеті. Зараз така ситуація, що от я, наприклад, я була б радником президента, я би сказала... Віктор Федорович, збирай людей, хай чесно кажуть, збирай депутатів, хай чесно кажуть ситуацію в економіці. Вони ж не ідіоти, вони живуть в цій же країні, там же їх діти, батьки. Да? Давайте зробимо по напрямках швидко робочої групи, як ми зробили по європейських законах. Вони б їх ніколи не проголосували. Тобто колегіальна робота. Колегіальна робота, і виходить документ, який всі проголосували. Наприклад, ота ситуація, яка зараз буде розглядатися щодо штрафів підприємців за касові апарати. 2 місяці. Це спроба наповнити бюджет. 2 місяці я працювала для того, щоб відтермінувати штрафні санкції. Я зустрічалась з Арбузовим, з Клименком.
умовила. Тільки я їх умовила, зразу ми внесли законопроект, 5 фракцій підписали. Тобто, можна просто було би вийти як опозиції і сказати, підприємці, вони вас гнобять, виходьте проти. І як опозиція, я би була права. Абсолютно. Але розуміючи, що люди вже, знаєте, на грані життя, ти починаєш вишукувати можливості зняти ще одну напругу, ще одну емоцію, бо їм дуже тяжко. Але вони все одно будуть мати ту саму проблему за 2 місяці. Не 2 місяці, через рік. А, через два роки це серйозна можливість дати. Там, ну, і зрештою, там дійсно є прогнозованість регуляторної політики. І прогнозованість регуляторної. І це є можливість, по-перше, перейти від бумажних носів. Це є можливість, да, провести інформаційну кампанію, тому що багато хто може просто не знати про це. 100%. І на цей же був, я так розумію, розрахунок. Тому що там, насправді, ідея була просто фіскальна, груба, просто за рахунок штрафів наповнити сьогодні бюджет. Ні, там ще гірше. Там прийняли законопроект, вели з 1 січня, він діє з 1 січня, але штрафні санкції з липня. Але ніхто до того у нас же ж не реагують. Ну, ніхто не виконує. Повертаючись до офшорних компаній і до фактично відсутності прозорості в структурі власності на основні українські підприємства. Ну, от ми звикли до того, що говорять, там, те купив Фірташ, те купив Коломойський, там Ахметов щось купив, там з'явився Курченко якийсь незрозумілий, теж щось купує. А насправді ми коли дивимося, ну, немає там ніяких Курченків, Ахметових. От зараз говорять, що Одеський нафтопереробний завод, до речі, антимонопольний комітет дав дозвіл, буде проданий Курченко. А ми дивимося, там кіпрська компанія, кінцевим бенефіціарієм якої є депутат парламенту Кіпру. То, можливо, це цей депутат стане власником Одеської нафтопереробної. Ну, взагалі, як в такій системі координат можна говорити не лише про роботу антимонопольного комітету, а взагалі про національну безпеку. Тобто, насправді, це ж стратегічні підприємства. Тобто, від їхньої долі залежить доля всієї української економіки. Ну, подивіться, що стало з нашим Укртелекомом. В кінцевому випадку з кіпрської компанії зараз купив просто пана Хмєта. Але так говорять ЗМІ, але так само. Я думаю, що зараз ці функції національної безпеки, антимонопольного законодавства виконує четверта влада. Це наші журналісти. І за це їм треба дякувати, тому що якщо б вони ще замовчали, то ми б не знали би нічого. Дуже тяжко, багато робиться зараз таких необхідних кроків для влади, щоб вони замовчали. Але це є дуже важливо. Дуже важливо, бо вони проводять розслідування, вони це показують. Я розумію, що багато допомагають і конкуренти в цьому питанні. Але знову повернусь, ми не можемо далі з вами поглублювати цю тему тільки тому, що я сказала, від цього це залежить, від політичної волі. Що б ми з вами не говорили. Поки Янукович при владі, і поки стиль управління, культура управління така, яку проводить Янукович і його команда, говорити про прозорість, про будь-які речі просто, ми можемо тільки говорити, вони порушуються, цього нема. Але ж справа в тому, що Янукович, він же не просто фізична особа, яка просто живе фізична особа в Межигір'ї і час від часу фізична, буває на просто фізична особа, президент. Як це ми з вами просто розуміємо адміністративно, що він йому президент. Ж самому мало би бути цікаво розуміти, хто до нього заходить на його територію, купує ті чи інші підприємства. Зрештою, ну це питання. Я вам даю 100%, що він йому не знає. Цікаво. А він знає. Я думаю, що 100% він знає. Бо інакше би просто Не пройшло продаж. Це 100%. Але яким чином одягають цю інформацію потім для того, щоб вона вийшла, це вже іншим. Знаючи його як губернатора і як достатньо власного керівника, тоталітарного, да. Він дуже схожий в цьому на Лазаренка. Психотип подібний у них, вони дуже схожі. І у нього, я думаю, що навіть і дворець спорту, дворець культури в селі ніхто купують і обов'язково знає. Це не може досі. Так. Досі. Там не може бути якихось варіантів, що якась випадкова людина щось прийде, купить. Нема такого. Тобто це якраз ті питання, які точно на контролі. Точно на контролі. Розподіл власності і рух всіх грошей в країні. Вони повністю забрали конвертацію, вони знають все, що рухається через таможню. Монополізували її фактично.
Тобто у них... Ну, навіть корупцію в нашій країні монополізували в результаті. Так, ви знаєте, коли я вчора давала інтерв'ю італійським журналістам, я їм сказала, що дуже схоже на ту ситуацію італійської мафії. Вам зрозуміла ситуація, яка в нас зараз. Ви це проходили в своїй історії, ви знаєте, які розборки йдуть, як відривають ринки, як за них воюють. І ви ж бачите, повернулися і гопніки, повернулися і наркотики, повернулася і стрільба. Все це повернулося. Ми вже від цього давно якби підзабули, але Це просто дуже дивно, тому що зазвичай в тоталітарних державах тоталітарні, авторитарні керівники, вони навпаки намагаються навести лад. Так, от, щоб, ну, зрозуміло, в будь-якому випадку, якщо ми говоримо про державу недемократичну, всі кошти можуть бути так чи інакше привласнені цим керівником. Навіщо цей бардак потрібен? Навіщо? А це відволікання від проблем. Це такий скажіть стиль, мені, як в 90-х? Звісно. Щоб люди залякані були і боялися? Звісно. Якщо у вас нема роботи, що вам страшніше все ще далі залишилось? Життя. Люди здавалося б, життя, все. І коли, ви знаєте, люди я зустрічаюся з людьми, да, навіть з підприємцями зустрічалася в Миколаєві. І знаєте, коли одна жінка-підприємець сказала, вже ніхто вже не має можливості терпіти, але нам страшно, тоді я сказала, ми почекаємо ще опозицію, коли підприємцям вже буде не страшно. Да? От коли вже забрали все, да? І тоді залишиться теж, як і у людей, тільки життя. І тому що розуміння страшне виникає, коли за спиною є розуміння, що ти втрачаєш. А коли ти розумієш, що залишилось тільки життя, люди... Для багатьох, бачите, життя є такою цінністю, через яку вони не готові зробити крок. Ні, питання. Якщо життя є цінністю, вони зроблять крок, щоб його захистити. Тому що ми зараз з вами, ніхто не захищений. І зараз стільки багато випадків, ну я не хочу, щоб ми поверталися до тієї теми, але я кожен день отримую таку кількість листів щодо поведінки міліції, щодо поведінки прокуратури, що ви можете стати, от вийшли і вже стали злочинцем і таке інше. Або жертвою, тобто два варіанти. Да, або жертвою. Ну і тому я вважаю, що не політики будуть робити перезагрузку країни, не політики. Ми маємо тільки... Дочекатися, поки визріє громадянське суспільство? Допомагати їм розповідати, що робить ваша програма, за що я вам дуже дякую. Нам треба їм розповідати. Якщо ми... От я коли їм розповідаю, ви знаєте, який законопроект у нас є в Верховній Раді? Що уряд пропонує списати всі борги, повиграних вами судами, на нєт. Це вони показують 17 мільярдів, а на самому ділі це 40 мільярдів. Вони, як? Я ж виграв суд, я ж стільки пройшов, я дитина війни. Він не може зрозуміти, як це може. Якщо він не сплатив рахунок по комунальних, його виселять з квартири. А якщо держава не сплатила йому виграний суд, нікого ні звідки не виселять. Ніхто просто скаже, ми тебе все прощаємо. І треба їм тільки розповідати. Знаєте, у нас остання акція «Вставай, Україна» була в Миколаєві. Це для нас було відкриття. Миколаїв такий красний був. І десь такий регіональний. Але більшості красний. Це судобудівники. Знаєте, одна жінка до мене підійшла, каже, ну як вам як вам бувший красний Миколаїв? Люди прийшли, я відверто в Східній Україні практично такого не бачила. Вони йшли як на свято, як на демонстрацію. Це було свято, вони улибались, вони цілувались, вони брали автографи. Така перемога була їхня, якась, да? Внутрішня. Внутрішня. А знаєте чому? А роботи нема. Геть! А тут принаймні якісь... Все, роботи нема, заводи надії стоє. Нема, заводи вирізаються на металолом. Що залишається? Я встаю за себе. От то, що я про що казала. Я очікую так, і Луганськ я бачила, що робиться, що в Донецьку робиться, що в Запоріжжі. Коли оце внутрішнє свято буде, коли ти встав, переступив через свій страх. Будемо сподіватися, що дійсно люди готові переступати через свій страх, а про те, як, власне, опозиція має дати людям надію, ми поговоримо одразу після наступного блоку вже ваших опозиційних колег, що вони скажуть з цього приводу. Проблема в Україні, що
неможливо встановити кінцевого власника стратегічних підприємств, тому що більшість цих підприємств зареєстровані на офшорні компанії. Чи є така проблема взагалі? Ну, если брать юридическую подоплеку этой ситуации, то все, где мы можем влиять, это зона Украины. Действительно, бизнес, я вот только что, как раз мы по этому поводу говорили с другим каналом, знаете, бизнес и капиталы, они не имеют национального признака. Они всегда ищут, где есть более приемлемые для них условия, так называемые налоговые гавани или налоговые возможности. Несмотря на то, что Украина действительно с точки зрения анализа законодательства является наиболее благоприемной для действительно оплаты налогов, потому что у нас самые низкие налоги, если сегодня анализировать весь существующий мир. Скоріше всього, що якщо є політична воля, є відкритість в українському суспільстві, то нема таких власників, яких не можна встановити. В кінці кінців для тих спецслужб, які це мають мати. І якщо говорити про спецслужби, то скоріше всього ці відомості є про кожних власників, незалежно від того, де вони зареєстровані. Ну, в принципі, як проблема, то є. Але я переконаний, що всі знають, кому належать ті чи інші підприємства. Тому тут слід думати не про те, що знаємо ми чи не знаємо, а взагалі розібратися з проблемою, а чи повинні ми повернути державі державну власність, яка може справді допомагати вирішувати ті колосальні проблеми, які сьогодні загострюються з світовою кризою. Я переконаний, що якраз ідея, з якою виходять постійно і на сесію, ми виходимо комуністи, це повернення державної власності базової галузі промисловості, вирішити про ту проблему, яка вас хвилює. Бо сьогодні металургійні комбінати повинні працювати на бюджет України і на народ України, а не на офшорні компанії. І це якраз свідчить ось та ситуація з Криворіжсталлю. Я переконаний, що всі вугільні підприємства повинні працювати на державу, а не на кишеню власників, так як і енергетична галузь, хімічні підприємства, допомагати селянам, а не забезпечувати якраз статки і доходи тільки олігархів, які володіють цими хімічними підприємствами. Просто є определені механізми, які давно вироблені, в тому числі і транснаціональними компаніями, які участвують активно в процесі в Україні. І такі схеми приміняються, причому не тільки в Україні. К сожалению. А как має діяти антимонопольный комитет? Что касается антимонопольного комитета, я думаю, что, во-первых, у него должна быть механизм доступа к определенной информации, потому что часто и густо антимонопольный комитет руководствуется исключительно там учредителями, скажем, каких-то компаний и так далее. При этом у него нет возможности глубоко проанализировать вообще схемы, которые работают в части компании. То есть есть одна компания, где якобы учредитель там совершенно другой человек, на самом деле он представляет интерес одной финансово-промышленной группы. Вообще вся наша экономика Украины построена на монополиях, на определенных. Они есть практически во всех сферах. Знаете, в 90-е годы большие дядьки с большими деньгами сели играть в интересную игру «Монополию». Вот они доигрались до того, что фишки оказались в руках 4-5 человек, которые, собственно, влияют на ситуацию в нашей стране. Поэтому есть два пути. Либо это должно просто закончиться неминуемо крахом, все монополии должны рухнуть и катаклизмом определенным политическим и экономическим, к чему мы фактически идем на сегодняшний день, либо должно быть осознание того, что так экономика не работает. И до тех пор, пока у людей на руках не будет определенных финансовых ресурсов, оборота средств внутри страны не будет, внутреннего потребления не будет, люди перестанут покупать товары и услуги, и это все равно рано или поздно закончится коллапсом для тех, кто пытался выстраивать такие монополии. Как планируют вплывать на это у коммунистической партии? Ну, то у нас есть конкретный план действий в отношении, в том числе, и стратегических объектов, с чего мы начали с вами весь разговор наш. Суть его заключается в следующем, что нам не нужно бояться процесса национализации, возврата стратегических базовых объектов. Причем это можно делать на абсолютно законных основаниях. Любой объект передавался в право управления или собственности на основании определенного инвестиционного договора, который, как правило, инвесторы не выполняют. Поэтому исключительно решениями судов надо принимать соответствующие решения и возвращать эти стратегические объекты под контроль государства.
Дуже цікаво. Я перепрошую, це виявилися не ваші колеги, а насправді представники коаліційної більшості комуністи, які так говорили, наче вони дійсно в опозиції. І що саме цікаве і саме смішне, що комуністи в цій коаліції контролюють повністю всю приватизацію. Так. Більше того, от він згадував інвестиційні зобов'язання, насправді представниця комуністичної партії є директором державного архіву, де, як ми знаємо, в жахливих умовах зберігаються ці інвестиційні угоди, про яких вони згадували. От ну, вони ж, ви бачите, вони навіть не проголосували денонсацію Кіпру. Вони ж хочуть повернення грошей, отримання інформації. А як вони аргументували це? Ніяк. Ну як? Оце, ну, от говорять, які... 34 мільярди доларів не отримала не те, що українська економіка, український бюджет не отримав. Як вони пояснюють? Що не потрібно нам гроші, там, щоб виплачувати пенсії? Ну, таким чином, що без коментарів не голосують і все. Ну, я розумію, скільки. Ну, раніше там був президент комуніст, він це пояснював, ну, що ми так, підтримуємо. Ми так знайшли виправдання. Да, вони знайшли таке виправдання, ну, зараз ні. Ми так сьогодні ж і подгавкували з цього питання, типа, що тепер же ж нема можливості сказати, що президент комуніст, тому ви підтримуєте. Тепер праві там приводять. Да, да, ну, але все рівно. Ну, от цікава ситуація. От виходить, що комуністи, які такі послідовні борці за націоналізацію, про що вони постійно згадують, є опозиція, які втрачати нема чого, крім своїх еков. А може якось варто було б об'єднатися, розпочати повернення облгазів, там обленерго і так далі? З ким об'єднатися? З комуністами. Нехай так би вони проголосували б за такий законопроект. Цікава пропозиція, але вони, наскільки ми вносили, наприклад, там зняття недоторканності з президента, судів і таке інше, вони не голосували. Коли ми подали законопроект щодо зняття пільг, вони не проголосували. І вони так цікаво дають голоси, щоб так, щоб було, ну, хоча б один-два. Тобто вони ніби голосують, але ніби голосують, них там частини але просто депутатів, так, коли можна, потрібно, можна, не голосують. Можна спробувати поіграти в такий законопроект. Принаймні вибити соціальну платформу, можливо. А ні, це неможливо. Це неможливо. Їх виборці не знають. Виборці не слідкують. Вони мають, серйозно, ви ж бачите, навіть зараз на радіо постійно йде реклама комуністів. Це дуже великі гроші. Вони їх мають. Тому що вони є золотою сьогодні фішкою для партії регіонів. І я розумію, що вони неодноразово так прийняли золоту фішку, а так частями. І тому іде постійний, да, постійно вони її отримують. І тому ми розуміємо, що це та команда, з якою, на жаль, ми не можемо використати, якщо працювати для людей. Нічого корисного не буде. Не буде. Ви говорили про те, що люди втратили надію. Ну, очевидно, що люди втратили надію в зв'язку з тим, що нинішня влада, вона не демонструє бажання працювати в їхніх інтересах. А водночас людям потрібно бачити якусь перспективу інакшу, ніж та, яка є, якусь альтернативу. Чому опозиція не вийде і не скаже, що насправді ми можемо жити добре, але для цього потрібно зробити там ті кроки. Ну, не лише усунути Януковича, але і що буде потім. Пам'ятаєте, в Біблії дуже важлива частина. Де слухаючи, услышати. Олександр, я не знаю. Розуміючи, як доносити до людей це? Ні, перепрошую, ви знаєте, що у нас засоби масової інформації, які використовують дуже мало. Нормальні люди не слухають Верховну Раду. Тому що якщо б вони її слухали... Це депресивна дуже інформація, ще гірше буде. Ну, не слухають, да? Це тяжко. І повірте, і часто там, не цікаво. Да. Ну, і це нормально. Це нормально. Хай вони не дивляться телевізор, хай не дивляться засідання. Хоча б, щоб всі працювали на те, щоб людям було гарно. Для цього є, зрештою, журналісти, щоб давати людям основне. У нас по кожному з напрямку, по якому ми обіцяли, є поданий законопроект. Ми кожен законопроект не голосуємо по скороченій процедурі. Ми робимо для того, щоб люди максимально почули, чому така позиція, чому є альтернатива. Я можу вам особисто сказати, що у нас по кожному напрямку є пропозиція альтернативи. Навіть є перехідна пропозиція уряду, який, якщо Україна скаже перезагрузка, от народ каже... У вас є сьогодні склад цього Кабміну. Ну, я думаю, що ми восени його представимо. Тобто це не буде Кабмін трьох політичних сил? Ні, ми, ну, наприклад, поки ми готуємо, ну, у нас є своя команда, ми хочемо, якщо багато людей кажуть, що ну от ми вийдемо, да, і що далі? Ну, це логічно. І ми повинні показати, що далі. І якщо вже ми не будемо говорити про реформи, бо неможливо зараз з людьми говорити про реформи, бо вони ненавидять всіх. Вони хочуть розуміння. Ненавидять робочі... слово реформа. Ні, вони, ну я розумію, вони хочуть одне – робочі місця, заробітну плату і соціальний захист.
і вони стабільність. Не просять, ну, так, але а справжню це, стабільність. А це є стабільність. Да? Галопуючий да. Там, ріст споживчих цін. І тому ми пропонуємо, щоб кожна людина, яка буде представляти в цьому випадку Батьківщину, вона повинна сказати два напряма. Перше, 3-4 місяці, які він розуміє, може зробити. Як він зупинить в тому напряму корупцію і як він зробить прозорість державних коштів. Це є найважливіший крок. Це є інститут народних комісарів, фактично. Ну, можна називати як завгодно, щоб були тільки мозги і щоб прийшли люди, які можуть працювати. Бо відверто, знаєте, я зустріла дуже одну фахову людину, яка багато років була серйозним міністром, ще при уряді Кучми. І я питаю, ну і як вам там в уряді оцінка? А знаєте, що він сказав? Поговоріть ні з ким. А ця людина зараз працює? Ні. Теж. Ні. Ця людина зараз не працює? Він, бо всі, хто працював в уряді, завжди можуть повертатись, давати там рекомендації, застережити від, ну, розумні люди учаться на чужих помилках, да, Наполеон сказав, всі остальні на своїх. Ну, і професійне бажання просто бажання. Виправити, коли ти розумієш, але, що щось відбувається неправильно. Але розумієте, коли ти говориш, а тебе не чують. І ти просто не потрібно. От, і тому це є важливе питання з точки зору, з ким говорити. Чому от такі робочі групи, про які я вам говорила, є важливішими. Тому що я говорю з діючими депутатами, які живуть сьогоднішнім життям, що коли я говорю про напади на підприємства, ви думаєте, на їхні підприємства не нападають? Ні, звичайно, нападають. У нас на сьогоднішній день оця ситуація, яка трапилася з Корнацьким, вона не є унікальною, насправді. Нападають. Більше того, вони бояться про це потім говорити. Вони не викликають туди журналістів, вони більше того, вони тихенько можуть про це розповісти десь кулуарно. Так, а ми маємо можливість викликати журналістів. Ну, давайте візьмемо ситуацію з Ландиком. Насправді, Ландик на сьогоднішній день, попри те, що він був одним з представників таких чільних партій регіонів, він є ніхто, фактично. Він не є ні народний депутат, я не знаю, наскільки там багато залишилося. Так, наскільки багато залишилось Луганську від його бізнесу, але наскільки мені відомо, що не багато насправді. Не багато, ну а що ви хочете? Це ж серйозне розподілити. Серйозно. В багатьох випадках використовують ім'я, в багатьох випадках, але все рівно інформація, як ми сказали, контроль іде. Все рівно, хто б де не шелохнувся. Є якийсь витік мінімальний. Ну, а як же? Ну, добре, якщо говорити про підготовку такого фахового кабінету міністрів, уряду тіньового, як би ми його не називали. Ні, ні тіньовий уряд, ні опозиційний уряд. Я працюємо ми як комісія. Да. Це підготовка перехідного уряду. Бо ми повинні зрозуміти, що коли у людей не буде терпець, бо я ще раз говорю, я впевнена, що люди вийдуть не за політики, вони повинні вийти за себе. Бо як я вийду за себе? Я не хочу жити в такій країні, а не вийду для того, щоб зробити когось президентом. Ну, це не логічно. Так ніхто ніколи в житті не буде робити. Я хочу, щоб вийшли, а люди коли вийшли, коли ми відправляємо відставку президента, прем'єра, і ставимо вимогу парламенту проголосувати, ну, на мій погляд, два законопроекти. Перший – це новий закон про вибори з відкритими списками і європейський, і другий, ну, для мене було б гарно, парламентську республіку. І теж на вибори. Повна перезагрузка країни. Тобто повна парламентська республіка? Без президента взагалі? Президентом, але з повноваженнями представницькими. Парламентська, ну, як, республіка. Скажімо, в Німеччині, в Італії. Так, тобто так, голова, держави, головнокомандувач збройних сил, але людина, яка не здійснює оперативного управління економікою. Ми знімаємо конфлікт завжди. Президента і прем'єра. І гарант Конституції. І то є для України, я бачу, найкращий варіант, бо скільки ми не обирали, це завжди дуже тяжкий крок. Людина, ну, випробування грошами і владою проходить дуже мало людей. Це цікава, до речі, думка, тому що в такому випадку, можливо, у нас були б не такі гострі протиріччя всередині самої опозиції, яка сьогодні не може визначитися з одним кандидатом на посаду президента. А нам не треба визначатись. Якщо ми будемо говорити, хто я розумію, що якщо в Батьківщині зареєструють Юлію Тимошенко, то, звичайно, визначатися не треба, тому що зрозуміло, що вона буде фаворитом цих перегонів. Якщо цього 100%. Не трапиться, то навряд чи Давайте, якщо ми кажемо про парламентську республіку,
то забудемо про президента поки що. То хочу сказати, що єдиним можливим, який може стати прем'єром зразу працювати, може бути з них трьох тільки Арсеній, бо ніхто з них не працював і не знає. І знаєте, от ці розмови, що я завтра стану міністром і знаю, що ділить, от коли ми зараз говоримо про перехідний уряд, у мене нема жодного навіть підходу, розуміння, відчуття, що це повинна бути людина друга, там ким завгодно. Це повинна бути професійна людина, яка знає, заходить і через 5 хвилин дає доручення і знає, куди він зайшов і чим він працює. І тут не може бути, ти входиш до тої партії, це може бути безпартійні люди, це можуть бути фахівці, які є незаплямані, да? Які мають історію гарної роботи. Але вони повинні дати, кажу, два напрями. Зупинити в своєму напряму корупцію, написати, як вони це бачать, і зробити це, і зробити прозорість грошей. І тоді за 3-4 місяці перезагрузки країни вони передають коаліційному уряду, хтось переобирається, переобирають, вони передають країну вже, знаєте, як зайшли ви в брудну кімнату, і вони повинні вичистити повітря і зробити генеральну уборку. Оце це буде початок роботи нової коаліційної команди, коаліційного уряду. І чому я кажу про парламентську республіку? Я не хочу жодного диктатора більше. От просто не хочу. Я не хочу видуманого царя, я не хочу я все ж таки. Нам набридли самодури. Так, да, є така ситуація. І просто я розумію, що для того, щоб був цар, треба, щоб у нього династія, був папа, мама, да, були царі. Да. Дякую. Тепер на шоу сказав, для того, щоб стати таким, як я, треба, щоб у вас папа, мама, да, мали вищу освіту. Вищу освіту, да. Дякую дуже. У нас була прихильниця парламентаризму і палка патріотка, і людина, яка вірить в можливості зміни в Україні. І не просто вірю, я буду докладати Кужель. Всіх зусиль, Сашенька. Дякую. Дякую вам дуже. Дякую. Разом з вами. Дякую. Це складно повірити, однак офшорні схеми з'явились задовго до того, як Україна стала на нинішній хиткий псевдоринковий шлях. Бажання ухилятись від оподаткування є надзвичайно давнім явищем і виникло одночасно з появою самих податків. Коли античні Афіни запровадили 2% податок на зовнішню торгівлю, фінікійські та грецькі купці почали просто об'їжджати територію полісу, формуючи навколо нього кільце безмитних складів, з яких, в тому числі, здійснювали контрабанду товарів і у самі Афіни. Англійська вовна у 15 столітті з таких самих міркувань продавалась здебільшого у Фландрії, а не на переобтяженому податками Альбіоні. Коли американці вирішили позбавити британську корону обов'язкових зборів, вони почали активно торгувати через порти Латинської Америки. З того часу мистецтво ухилення від оподаткування лише вдосконалювалось, і, за словами батька однієї з щільних макроекономічних шкіл Джона Кейнса, залишається єдиною інтелектуальною розвагою, яка все ще себе окуповує. Україна, хоча й з'явилась в цьому мистецтві відносно нещодавно, встигла зайняти в ньому одне з визначних місць, сплачуючи за це занадто високу ціну. І питання не лише в сумновідомій угоді УРСР з Кіпром, завдяки якій український бюджет щороку втрачає понад 20 мільярдів доларів. Офшори – це не лише легальна несплата податків, а й приховування інформації про засновників компаній. Неможливість достеменно встановити кінцевих власників абсолютної більшості стратегічних підприємств не лише унеможливлює антимонопольний контроль, але й становить серйозну загрозу національній безпеці. Варто відзначити, що до питання власності на свої стратегічні активи інші держави ставляться значно серйозніше. До прикладу, в Сполучених Штатах до Комітету з питань іноземних інвестицій входить за посадою директор національної розвідки, а президент має одноособове право заборонити будь-яку іноземну інвестицію. Можна багато говорити про те, що це ехо холодної війни, яке лише шкодить залученню інвестицій, проте аналогічну практику в 2011 році запровадили навіть у Китаї, де десятки років комуністична влада взагалі не цікавилась походженням капіталу. Необхідність захищати власний економічний суверенітет переважило небажання створювати додаткові незручності потенційним інвесторам. Враховуючи останні
місця України в міжнародних рейтингах інвестиційної та бізнесової привабливості, такі дрібниці, як додаткові незручності, навряд чи зробили би її ще менш привабливою. Безнадійність ситуації дозволяє застосовувати радикальну терапію. Україна сьогодні має два діаметрально протилежних шляхи. Стати флагманом розпочатої на Заході війни з офшорними юрисдикціями, фактично унеможлививши їхню діяльність на своїй території, або самій стати податковою гаванню з жертви, перетворившись на співучасника міжнародних фінансових махінацій. На все добре. Нехай щастить.